Понад 2,5 роки тому Чернівецька міська рада виграла грант у Євросоюзу на встановлення очисних споруд на річці Прут. Для реалізації цього проєкту, крім європейських коштів, були залучені і бюджетні. Гроші виділили, провели тендер, вирили котлован, і на цьому роботи призупинилися аж до квітня. А от чому – далі у сюжеті. Водоочисним спорудам Чернівців вже понад 45 років, експерти запевняють, вони давно зношені і не відповідають сучасним стандартам. Тож каналізаційні відходи стікають у водойми майже неочищеними. На покращення екологічної ситуації в басейнах річок Прут та Дністер Євросоюз виділив більше мільйона євро та профінансував проект на 90%. Міська ж рада взяла на себе лише 10%. Але через затягування проведення тендера гривня впала, обладнання подорожчало. Врешті торік роботи розпочалися, але й донині вони не завершилися. На 20 квітня був котлован. Котлован, де проходило трамбування енного слою ґрунту. Даний проєкт, він не є лише фінансовим, містить складову, але й містить дуже високу репутаційну складову. І якщо по виконанню робіт, на той час, по звітам, я дивився, це було 7-10%, квітень, 20 число, то на сьогоднішній день це близько 25% виконання робіт. Ще торік відповідальними за реалізацію цього проекту депутати визначили Марію Порчук та Георгія Леонтія. Однак вони його не довели до кінця, із них як з гуски вода. Наступником став Володимир Середюк. Професіонал Леонтій, який ваш попередник, заступник міського голови, 2 роки не міг справитися з завданнями. Ви тут за місяць показали такий результат. Ба більше, призначили відповідального з технагляду та виконроба, який щотри доби звітує, що було зроблено. За словами Володимира Середюка, наразі на об'єкті робочі працюють цілодобово. На сьогоднішній день залито повністю основа, 30 см бетонного моноліту залито, зроблені проямки під обладнання, вже чекає обладнання, зроблені водопідводи, водовідводи і визначена схема підняття стін. У червні проект планують завершити, навіть попри те, що головні партнери румуни пролонгували його до вересня. Наразі чекають спеціальне обладнання з Польщі для 2 горизонтальних піскоуловлювачів із пропускною спроможністю 100 000 метрів кубічних на добу. Наталія Гатеш, Сергій Грубляк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.